Привіт ще раз. Як і обіцяла, показую наступне відео, точніше, наступний супермаркет, де ми перед Різдвом, сьогодні 23 грудня, докупили трохи продуктів. Я хотіла вам розповісти, чому саме такі, чому не все в Лідлі взяли і що вийшло купити дешевше, а що не так вже й дешево. Добре, отже, супермаркет Нету, я його ще називаю місцевим АТБ, тому що переважна більшість продуктів власної марки в них. І так вже виходить, що ми їх і беремо. Нету, прийнятна ціна, чудова якість, не гірше інших марок і брендів, тому ось так, такий вибір. Так, ну тут не показую сумку Нету, ладно, покажу. Це мій чоловік взяв, я не витрачалася, але тим не менше, ось така чергова в нас є торба від Нету. Коштують такі торби, пакетів вже немає тут, як ви знаєте або не знаєте. Така торба коштує 60 центів. Далі, газована вода, така ось брендована, 3,15, коштують 6 пляшок по літру 25. Мінеральна вода це насправді. Далі. Молін Легум. Так, не знала я, що до цього доживу, але я придбала суп. Суп-пюре. 1 літр. Коштує він євро 4. Написано, що різні овочі, варіанти овочів, так? Дуже різні, там і цвітна капуста, і редька, і морква, і картопля, і цибуля-пюре. Але я колись вам розповідала, що навіть коли нам ще давали набори продуктів, то наші діти не дуже то сприймали це, але що сталося зараз? Зараз вони люблять такий суп. Я наливаю невеликі такі мисочки ще з бутербродами і з хлібом. Вони з задоволенням їдять, їм всім подобається, що для мене це рідкість. Плюс вони кажуть, що саме такий суп їм дають в школі доволі часто. І вони, як я розумію, звикли до цього смаку. І коли вони голодні, з задоволенням його їдять. Непогано, але ось мені зараз треба їх швиденько накормити обідом чи вже пізнім обідом, і цей суп мені найкраще зараз з цим допоможе. 1 євро коштує літр супу. Далі, ось така цибуля, теж мені потрібно для піци. Борщ буду готувати, у мене кілька є, але я думаю, що мені не вистачить, тому вирішила взяти. Насправді кілограм коштує аж 3 євро, 2,99, а мені це пів кіло, 505 грамів, обійшлося за євро 51. Далі, ось такі яблука, 2 кілограми за 2,49. Невеликого розміру, дуже зручно для того, щоб дитина могла впоратись з ним і доїсти його як слід. Тож цей розмір нам підходить. Далі, не зрозуміла, що це таке. Зрозуміла. Це яйця. Взяла 30 штук, виходить ціна там 4,85, але це 16 центів за одне яйце. Мені цей формат цілком влаштовує. Яйця потрібні, зазвичай дуже багато, і це найкраща ціна тут. Далі, ось такий фромаж, сир тертий. Його тут цілий кілограм, але ціна найвигідніша. 8,08 євро. Кілограм. Теж мені потрібно буде для м'яса по-французьки з курячим філе буде. І сьогодні ще буде піца, в яку я буду різні сири додавати. Далі філе. Ось таке філе. Так, написано панга, але це панга сіус, здається, так називається повністю назва цієї риби. Філе я вже купувала і дітям всім теж, всій сім'ї сподобалось саме таке філе білої риби. І ціна дуже прийнятна, 6,49. Ну, наскільки. Тепер для мене це прийнятна ціна, і інша риба коштує набагато-набагато дорожче. Принаймні на 30 мінімум відсотків. Майонез у нас величезними такими упаковками, 800 грамів і 995 грамів буде кетчуп, але це наш формат. Так, надовго вистачить, плюс буду ще готувати. Щось на кшталт олів'є в мене буде. Тож майонез 2,73, а кетчуп євро 60 коштує. Ось так.
Взяла ще одну баночку ананасів, тому що в Лідолі взяла перед цим. Вирішила, що, можливо, мені не вистачить євро 88. Для допитливих і спостережливих видно, що буквально на 12 центів все ж таки, але в нетто вийшло мені дорожче. Так, 3/4 маргарі. Це... Що це таке? Так, маргарин це маргарин. Ось так він називається. Приготування і випічка. 500 грамів брала раніше. Мені треба буде щось приготувати солодке. І я ще не вирішила, який саме це буде тортик або яка саме випічка, але все одно взяла, бо в мене вже немає запасів. Євро 44 коштувало, пів кіло. Далі, так, ось такі клей, це точно вже додаткова покупка, але дітей закінчилося і вони скаржились вчора, що треба докупити, тому побачили, взяли, 2,36 коштує одна упаковка такого клею олівця. Так, далі, філе, 12,59 коштує, але тут 1,5 кілограми, тобто виходить 8,20 кілограми. Це дешевше на євро 70, ніж в Лідолі, саме кілограм. Тому що велика упаковка, в Лідолі великої упаковки цього разу, на жаль, не було. І знову ж таки, я вирішила, що кілограми буде недостатньо, взяла ще 1,5, ну менше з тим. Частину можна заморозити або додати, наприклад, зварити і додати в салати. Ну, з курячого філе мільйон страв, я думаю, ви це знаєте. Тож взяла. Так, ну тут же guilty pleasure. Захотілося дуже, тому що пам'ятаю, як перший раз тут у Франції в ресторані я замовила на ентре, тобто закуску, саме карпаччо. І мені дуже сподобалось. Ну, я пам'ятаю, що мені було дуже смачно. В нетто я дуже часто заглядаюся, на це, але не брала, але ж тут вже на Різдво, думаю, візьму. Хоча трошки є в мене побоювання, що це сире м'ясо, чиста яловичина, а тут є в додатку ще соус. Насправді не так багато того м'яса, всього 200 грамів, і кілограм би вийшов 20 євро аж. Але, ну, ось це таке ось святкова закуска. Ось таке в мене пояснення. І соте з свинини. До речі, чомусь дуже мало свинини зараз. Багато морепродуктів в супермаркетах, а ось, ну, курятини багато, індички багато теж, але чомусь свинина кудись пропала, не знаю чому. Але мені потрібно для борщу. Так, я хочу зварити на м'ясному бульйоні. Коли є яловичина, варимо з яловичини. Зараз в мене є ось свинина. 3,99 пів кіло. Думаю, що всі пів кіло підуть на борщ, тому що він у нас має бути справжній такий ось. Добрий борщик вийде все одно. Отже, все разом ми витратили 61 євро 25 центів. Продуктів небагато, але ось така сума. Менше з тим, думаю, що надовго вистачить, можна буде багато страв з цього приготувати. Плюс завтра, наприклад, перед день Різдва, святвечір, магазини не будуть працювати. І 25-го в понеділок я не впевнена, що теж, принаймні точно не зранку. Тож треба запастися, рахуйте, що на 3 дні. Ось такі покупки. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви додивились це відео до кінця, будь ласка, поставте вподобайку. Залишайте коментарі і побачимось в наступному відео. Бувайте!